Вийшов з друку журнал «Садівництво по-українськи». Вища ліга садівництва. Це журнал про інтенсивне садівництво. Що нас цікавить, це кісточкові і стаття «Атака клону». І знаходимо цю статтю. Атака клону. І, як читаємо, це клон персика хасанського, клон Желізова. Селекціонер Валерій Желізов. Клон випробуваний сумськими та харківськими садівниками. Б'є рекорди стійкості, смаку та непримхливості в культивації. Клон Желізова сухостійкий, найморозостійкіший за інші підщепні сорти, які вирощують в Україні. Цей персик зав'язує врожаї навіть холодної та несприятливої весни. Серед його переваг також те, що він має три напрямки реалізації продукції. М'якуш переробляють на різні види продукції, так як дуже вона смачна. Кісточку можна продавати для вирощування підщеп або для розширення садів цього сорту. І нарешті з ядра кісточки виробляють олію для косметичної чи медичної продукції. Серед переваг стійкіший за сибірський. Витримує морози до мінус 40 градусів. Для вирощування в інтенсивних садах є слаборослим. Це дозволяє створювати ущільнені посадки в саду 1000-1500 дерев на гектар. Не потребує обрізки. Можна вирощувати без щеплень і поливу. І в двох словах, персик хасанський клон Желізова сьогодні – це вільна від конкуренції ніша, гарантія реалізації товару, низька собівартість і завдяки цьому вищий рівень прибутку. Докладніше все можна прочитати в статті. Журнал «Садівництво по-українськи».